22 серпня на арені Львів відбувся фестиваль оркестрової української патріотичної пісні. Заходу такого масштабу за участю військовиків Україна ще не бачила. 2012 рік в державі визнаний роком Української повстанської армії, який був і присвячений фестиваль української оркестрової патріотичної пісні. Розпочав свято Михайло Костюк, голова Львівської обласної державної адміністрації. По-перше, військові, особисто міністр оборони підтримав захід і військові оркестри приїхали до нас для того, щоб показати свою майстерність з інших міст. Художні колективи Львівщини задоволенням взяли участь в цьому. Ну і, звичайно, наші земляки, які для своїх краян виступають сьогодні виключно в режимі спонсорства. Щоб на арену сьогодні прийшли в основному глядачі, які не є вболівальниками футбольними, і їм дуже більшість із них на арені ще не побували. Солдати строкової служби і їхні матері також їм цікаво побувати на арені і побачити, який об'єкт держава збудувала для своїх краян. Під час свята нагородили і 15 львівських спортсменів та їхніх тренерів, які подарували незабутні хвилини на Лондонській олімпіаді. Оця золота медаль – то все заслуга нашої команди. Я дякую Господу Богу, то, що він мене привів у цей вид спорту, то, що я в ньому з цими хлопцями. Я дуже радий, трошки так переживаю, але Україна вперед! Я радий, що я тут народився, живу. Україна – це супер. Львів зібрав військових музикантів з усіх куточків України. До проведення фестивалю військові музиканти суттєво оновили свій репертуар. Переважна більшість виконаних творів належала українським композиторам. Не забули військові про кращі надбання світової класичної оркестрової музики. Лейтмотивом заходу стало повстанське танго у виконанні Ореста Цимбали і Марти Шпак. Незважаючи на те, що дівчина має право першості, я скажу так, що з Ольгою Ільків я познайомився у 2009 році. Вона зв'язкова Романа Шухевича, яка залишилася в живих, і зараз 92 роки. І вперше ми повстанське танго виконали у 2010 році на 90-літньому ювілеї Ольги Ільки в Львівській філармонії. А запросив я в проєкт заслужену артистку України Марту Шпак, тому що я вважаю, що це чисте джерело нашої естради. Ну, я думаю, Марта сама щось розкаже. Цей проєкт – це душа, перш за все, української історії, так само розвиток української музики. Тому я, як представниця молодого покоління, відчуваю якусь відповідальність перед цим, і я вдячна долі, вдячна Богу, вдячна Оресту Цимбалу, що удостоїли, я думаю, такої честі мене співати цю пісню. Значить, повстанське танго, на мою думку, дуже харизматичне. Чому? Бо воно написане в 44-му році двома зв'язковими, Романа Шухевича, а Марта Пашківська, яка написала музику, вона загинула смертю хоробрих. Зараз на інформаційному полі. Знаєте, колись ножами, списами, револьверами. А оскільки зараз є боротьба інформаційна, то ми просто максимально повинні якість, шедеври. Я вважаю, що ці молоді діти, які танцювали сьогодні, це дійсно ті хлопці, які йшли в упад. Знаєте, ті дівчата, які носили передачі тим хлопцям. Ну, тобто я вважаю, що ця пісня не має строку давності. Абсолютно. Разом із військовими артистами виступала державна заслужена хорова капела України «Трембіта», естрадний виконавець Павло Табаков, відомий своїми композиціями у стилі фольк вокальний ансамбль «Орфей». Українська амазонка збожить.
та гуцульським духом. Переможниця конкурсу «Євробачення 2004» співачка та композитор Руслана Лежичко зараз виступає за моєю спиною на стадіоні «Арена Львів» та погодилась дати ексклюзивне інтерв'ю для «Золочин.нет». Руслано, розкажіть, будь ласка, чим ви зараз живете та займаєтесь? Ми зараз з чоловіком займаємося, як нормальна сім'я, думаємо за дітей. І як справжні українці любимо побути разом, знаходимо будь-яку хвилину, щоб подарувати один одному, чи це ранкова прогулянка просто за ручку, чи це, можливо, вечірній похід в кіно. Я всім раджу, не дивіться на людей, які багато присвячують часу роботі, присвячуйте час сім'ї побільше. Я щаслива, бо я можу трошки побути з мамою, з татом, тому я так несподівано відповідаю на ваші запитання, що в першу чергу я на сьогоднішній день при всій своїй шаленості там з концертами, з проектами, можна було почати з того, що ми зняли зараз новий кліп, от на цю пісню, яку ми сьогодні робили прем'єру «Мій брат». Можна було сказати, що от зараз я беру участь у проєкті «Майданс» як член журі. Можна було сказати, що я була в Америці на концерті цього літа, на Кіпрі, у Єгипті, що ми зробили гарний тур до Євро-2012. Але це все на другому місці. На першому місці я щаслива, що маю сім'ю і можу присвятити їй час. Ви така зайнята людина, чи вистачає вам 24 години на добу, щоб всім займатися? Дуже мало часу на добу, це правда, але я з великим захопленням і повагою дивлюсь на людей, які всі встигають в цьому житті. І тому, коли людина визнає, що вона щось не встигає, це ніби визнати власну слабість, що ти не можеш організуватися настільки, щоб тебе вистачило майже на все. Тобто я дуже тяжію зараз до того, щоб мати час і не вкрасти час від сім'ї, і дати час у сім'ї, і не вкрасти час від творчості, щоб достатньо попрацювати на студії і зробити. Зараз ми закінчуємо англійський альбом «Ейфорія», який ми випустили цією весною, вийшов новий альбом «Ейфорія». І ми якраз тур робили до Євро-2012, це вже на основі нового альбому. І просто... Навіть якщо нічого щось не встиглося, то що запланувалося. І не треба бігти дівчатам, не треба бігти за хлопцями. Але хлопцям треба бігти за дівчатами. А не треба бігти за тими справами, що ніби від вас тікають. Якщо вони від вас тікають, хай вони втечуть, значить вони вам не потрібні. От в мене така філософія. Я хочу мати те, що мені доля говорить, роби це. Які три риси характеру допомогли вам досягнути такого успіху? Я слухалася тата, я слухалася маму і я слухалася мого чоловіка. Все. Перший раз на арені Львів ви виступали на відкритті, другий раз, напевно, сьогодні виступали. Чи хотіли б ви мати сольний концерт на оцій арені Львів у рідному місті? Це третій виступ. Другий, ви забули, це був виступ перед матчем Україна-Австрія. І ми так само співали пісню «Давай грай» і робили перед матчем якраз так само, між таймами ми виступали якраз. І це був перший сніг у Львові, такий сніг падав. Це був той матч, коли всі встали на трибунах і співали гімн України, і коли Україна виграла. Оце був унікальний, до речі, матч. Ми завжди на протязі всього Євро ми приводили у приклад, казали, що отак, як зробили львів'яни, і всі прихильники, які з'їхалися на західного регіону, очевидно, так як вони зробили, отак ми маємо робити перемогу завжди собі, і тоді ми будемо завжди перемагати. Коли ми разом, а так як ми нині так само пробували якісь речі разом співати і робити, це людям дуже подобається. Разом і відчуваєш ніби більше сили і іншу емоцію, і це цікавіше ніби навіть стає. На початку серпня стартував уже третій сезон шоу «Майданс», і ви очолюєте західний регіон. Скажіть, будь ласка, які поради та настанови ви даєте для своїх підопічних, аби вони здобули перемогу? Є таке, що от вони хочуть зробити щось нове, цікаве. Мені це в них подобається. Я їм завжди говорю, ви мусите відпустити абсолютно відпустити свій розум і свою фантазію. Ви мусите робити щось таке і не зважати ні на що, які вам говорять якісь там рамки, що встановлюють. Ви мусите бути вільні в творчості і робити дуже оригінальні речі. Бо західний регіон, на нас всі дивляться. Через нас люди розуміють, що можуть попасти в Європу. І це не тільки географічно, це емоційно. Ми дійсно близько
ближче до Європи по ментальності, по всьому. Кажу, мусити довести, що ми гідні бути в Європі, а не в Азії, що ми дикі, але тільки в хорошому розумінні цього слова в енергетиці. І я не знаю, чи вони мене добре послухають. Я би дуже хотіла, щоб було більше українського, більше оригінального і менше закордонного. Оце моя найголовніша установа для них. Розкажіть про ті пісні, які ви співали сьогодні, і чому ви одну з пісень присвятили Борису Григоровичу Возницькому? Я просто згадала за Бориса Григоровича, тому що я за нього думаю майже кожен день. Це людина, яка пішла і покинула всіх нас, і я до сих пір не вірю, що це сталося. І буду завжди за нього говорити, щоб, не дай Господи, ніхто не забув за те, що така людина працювала і вчила нас бути справжніми українцями. Він є символом України, більшим символом за всіх нас. І так як він мені розповідав за Україну, так ніхто не міг розказати. Тільки мій тато міг стільки мені любові дати до України, скільки Борис Григорович Возницький. Тому це не вимушено, я не готувала це. Це просто сталося. Я коли йшла виступати, я навіть не думала за це. Це зі мною просто сталося там під час виступу. Очевидно, він приходить, його душа, коли я виступаю до мене. І я з ним так спілкувалася сьогодні. І це так сталося дуже просто природньо. А щоб напередодні Дня Незалежності ви побажали як і українцям, так і нашим золочів'янам? Знаєте, я би дуже хотіла, щоб ми любили себе, дуже любили себе. Коли ми себе любимо і любимо один одного, все життя стає щасливим. І я би дуже хотіла, щоб всі турботи, негаразди, які мучають ваше серце, щоб вони відійшли. Тому що ви самі себе мучаєте. Відпустіть погані речі, хай вони йдуть у минуле. І просто, щоб кожен день ставав яскравішим, світлішим, добрішим. Просто, якщо є речі, що от ви давно хотіли це мати або зробити, і ви від того будете щасливі, зробіть це. І я бажаю щиро від цього серця Божої ласки, щоб всі ваші родичі, вся ваша сім'я, родина, друзі, всі були здоровенькі, щоб ніхто не хворів, щоб ви були щасливі, мали багато роботи, мали багато добробуту, і всі хай мрії ваші збуваються. Ваша Руслана спеціально для золочів.нет. Серед присутніх були і золочів'яни та оркестр військової частини 3007 міста Золочева. Мар'яна Сич, Руслан Зарічний спеціально для золочів.нет.